23 грудня відбулося чергове засідання виконкому Смілянської міської ради. На порядку денному було майже два десятка проєктів рішень, серед інших – і затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Смілянська міська лікарня» на 2022 рік. Коментуючи це питання, міський голова Сміли окреслив перспективи закладу. Зокрема, зауважив Сергій Ананко, вже підготували 16 пакетів послуг і 17-й паліативний на розгляд Національної служби здоров'я. Сподіваємося, що всі пакети будуть затверджені. Для прикладу, в цьому році, 2021, було 9 пакетів, в цьому році підготовлено 17 пакетів. Сподіваємося, що буде затверджено, тому що на сьогоднішній день стоїть заробітна плата. Звичайно, ми плануємо її, ту, яку рекомендує президент і Міністерство охорони здоров'я. Але для того, щоб платити таку заробітну плату, треба заробити відповідні кошти. Тому, якщо у нас вдасться все ж таки ці 17 пакетів реалізувати, хоча б 16, 17 у нас там під питанням, він експериментальний пакет. Тому я думаю, що все вдасться у Смілянської міської лікарні. А поки що фінансовий план розрахований згідно відповідних показників планових на 22 рік і фактичних, наскільки я розумію, по факту 21 року взяти. Єдине, що в цьому фінансовому плані додавлена штатна чисельність на 22 рік, у зв'язку з тим, що у нас відбулася реорганізація поліклінічних відділень поліклініки імені Шевченко та поліклініки нашої міської, у нас став один заклад, тому штатна чисельність збільшилася, ну і відповідно збільшиться і в наступному році пакети послуг. Проводиться відповідна робота з керівником, ми щодня на зв'язку. Звичайно, не все виходить те, що хочеться, але я думаю, що все у нас вийде. На сьогодні, на завершальному етапі у нас кріостанція наша. Я думаю, що до нового року нам підрядник обіцяє ввести його в експлуатацію і здати кріостанцію. Всі відділення і всі ліжка будуть забезпечені киснем вже. Відповідно, ми відійдемо від кисневих концентраторів, що забезпечить нам, дасть змогу надавати відповідний кисень пацієнтам, це перше. І друге, забезпечить нам економію по електроенергії, тому що кріостанція, вона не буде споживати практично електроенергії ніякої. А на сьогоднішній день ми близько півмільйона гривень витрачаємо тільки на електроенергію для забезпечення Смілянської міської лікарні, тому що кисневі концентратори і по два, і по три на одне ліжко. Ми зробили в цьому році, вже запустили своє міське комунальне КТ. Розрахунки пройшли тарифну комісію. Найближчим часом ми затвердимо тариф на послугу комп'ютерної томографії на виконавчому комітеті. Приблизно це буде тариф складати на 30% нижче, ніж тариф відповідного приватного КТ-кабінета, які знаходяться також в нашій міській лікарні. І це також дасть змогу заробляти відповідні кошти в Смілянській міській лікарні. Забезпеченість кадром, я розумію, що по лікарні достатньо, так? Чи є в деяких моментах недостатньо. На сьогоднішній день є у нас, нещодавно з'явився лікар-окуліст молодий, відповідно, який переїхав до нас з Луганської області. Крім того, він оперуючий лікар-окуліст. У нас такого ще не було. Будемо, відповідно, проводити операції. І деяких молодих лікарів, ну, я думаю, керівник молодий, зійдуться і разом будуть працювати на благо нашого міста і на благо нашої громади.